першої статті 23 загальної декларації прав людини кожна людина має право на працю, на вільний вибір роботи, на справедливі і сприятливі умови праці та на захист від безробіття. Тема працевлаштування осіб з інвалідністю є надзвичайно актуальною в сучасному суспільстві. Інклюзія таких осіб у ринку праці є важливим аспектом соціальної справедливості, економічного розвитку та зниження рівня дискримінації. Важливість цієї теми підкреслюється як на міжнародному, так і на національних рівнях, що знаходить відображення в законодавстві, політиках і програмах різних країн. Згідно статті 27 Конвенції про права осіб з інвалідністю, держави-учасниці, які підписали зазначену конвенцію, визначили права осіб з інвалідністю на працю на рівні з іншими. Воно включає право на отримання можливості заробляти собі на життя працею, яка особа з інвалідністю вільно вибрала чи на якого вона вільно погодилась, в умовах, коли ринок праці та виробниче середовище є відкритими, інклюзивними та доступними для осіб з інвалідністю. Саме поняття «особа з інвалідністю» визначено в статті 2 Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. А саме, особа зі слабким розладом функцій організму, що при взаємодії з зовнішнім середовищем може призводити до обмеження її життєдіяльності. У зв'язку з чим держава зобов'язана створити умови для реалізації неї права на рівні з іншими громадянами та забезпечити її соціальним захистом. Дискримінація за ознакою інвалідності забороняється. Роботодавці, керуючись вимогами статті 18 Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні, зобов'язані виділяти та створювати робочі місця для осіб з інвалідністю, у тому числі спеціальні робочі місця. Нормативи робочих місць визначені статтею 19 Закону України про основи соціальної захищеності осіб з інвалідністю в Україні. А саме, встановлено норматив робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю у розмірі 4% людей з інвалідністю від середньооблікової чисельності штатних працівників облікового складу за рік. А якщо працюють від 8 до 25 осіб, то це повинно бути одне робоче місце. Виконання даного нормативу вважається виконаним, коли це основне місце роботи особи з інвалідності. Керівники суб'єктів господарювання, які не виконують норматив, несуть відповідальність. Зокрема, вони щороку сплачують відповідним відділенням Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю адміністративно-господарські санкції, сума яких визначається в розмірі середньої річної заробітної плати на відповідному підприємстві за кожне робоче місце, призначене для працевлаштування особи з інвалідністю, і не зайняте особою з інвалідністю відповідно. Слід зазначити, що уряд України запровадив кілька компенсаційних програм для роботодавців, які працевлаштовують людей з інвалідності. Зокрема, передбачені такі види компенсації за облаштування робочих місць. Передбачено розмір компенсації у розмірі 15 розмірів мінімальної заробітної плати, встановлені на 1 січня поточного року, якщо облаштоване таке робоче місце для осіб першої групи, і 10 розмірів мінімальної заробітної плати, якщо таке робоче місце облаштовано для осіб другої групи.